Міжнародний університет розвитку людини «Україна», створений у 1999 році нашим земляком Петром Михайловичем Таланчуком, який і очолює цей заклад. Петро Таланчук – заслужений діяч науки і техніки України, доктор технічних наук, професор. Він же – президент Громадської академії інженерних наук, член 4 міжнародних академій, дійсний член Академії педагогічних наук, перший міністр освіти Незалежної України. Зокрема, саме за його ініціативи у Володарському районі 13 січня відбулось урочисте відкриття Центру дистанційного навчання Міжнародного університету розвитку людини «Україна», який очолює Станіслав Пільганчук. За участі почесних гостей голови районної ради Дмитра Ліщенка, виконуючого обов'язки голови районної державної адміністрації Анатолія Онопрієнка, начальника відділу освіти Петра Аврамчука, проректора з навчальної роботи академіка Аерокосмічної академії України Володимира Колосова. Центр дистанційного навчання відкрито на базі Володарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1. Одним із чинників введення на базі університету «Україна» дистанційної форми навчання стала наявність мережі філій у різних містах України, зокрема і у Володарці. Це дає можливість навчатися сільським дітям, яким у такому разі не доведеться їхати до Києва, та й, мабуть, не кожній сільській родині під силу витрати, пов'язані з проживанням дітей, а також з навчанням. Адже, мабуть, варто відзначити, що не кожна молода людина могла б навчатися на денній формі навчання з різних причин. Та й ціни за навчання в цілому в університеті розвитку людини «Україна» значно нижчі, ніж в інших державних і недержавних вузах. Ціни доступні, враховують рівень платоспроможності населення у різних регіонах, відрізняються по спеціальностях і складають від 1 000 до 2 500 гривень. Зокрема, і у Володарському центрі дистанційного навчання. Навчальний процес здійснюється на високому науково-методичному рівні, а також організація також високого рівня самостійної роботи студента. Перевага ще в тому, що заняття в центрі дистанційного навчання проводиться один раз на тиждень, а це в суботні дні, за допомогою місцевих викладачів-консультантів, а також викладачів університету. Володарський центр дистанційного навчання пропонує спеціальності «Бухгалтерський облік», «Діловодство», «Фінанси», «Правознавство». Цією формою навчання можуть скористатися діти, які завершують навчання в загальноосвітній школі, навіть учні 10 та 11 класів. Люди, як працюючі, так і непрацюючої категорії, які хочуть здобути певну освіту, або ж які навчаються і хочуть підвищити свій освітній рівень. Або здобути паралельну освіту за іншими напрямами. Тож, не хвилюйтеся, якщо ви не встигли вступити до Володарського центру дистанційного навчання. Ви зможете це зробити будь-якого дня, адже набір студентів не припиняється. Тож, значиму подію з нагоди відкриття Володарського центру дистанційного навчання відзначили, як годиться. Зі щирими словами привітань та побажань почесних гостей, які завітали цього дня. Хочу вас поздоровити з таким приємним для вас, я думаю, для нас теж, подією з такою приємною, побажати вам успіхів, передати побажання найкращих успіхів ще раз від Петра Михайловича Таланчука. І сподіваюся, що Володарський локальний центр буде одним з основних і провідних у Київській області. Для Володарщини це, звичайно, така знакова подія, тому що навчальний заклад такого рівня перший відкрився в нашому районі. І, звичайно, приємно і керівництву району в тому, що і в Володарщині буде такий заклад. Надіємось, що це тільки початок, а надалі він отримує більший розвиток і більшу підтримку і від керівництва університету, і я надіюсь, що і ми на місці теж будемо надавати потрібну підтримку для того, щоб він функціонував і, скажімо, мав популярність серед наших студентів, і, відповідно, ви отримали якісні освітні послуги. Бажаю вам успіхів в навчанні і викладачам наснаги в їхній роботі. Я також хочу подякувати Петру Михайловичу Таланчуку за те, що він приложив максимум зусиль для того, щоб відбулося все-таки цей захід, щоб навчальний заклад відбувся. І я запевняю, що адміністрація приложить максимум зусиль для того, щоб підтримати вас
підтримати керівництво в тому, в матеріально-технічному забезпеченні чи в інших проблемах. Дуже приємно відзначити, що все-таки на сьогодні є можливість наблизити більш вищу і якіснішу освіту до села. А для вас в добру путь, працюйте, учіться. Повірте, нелегко буде. Дуже вам багато прийдеться працювати самостійно, ви повинні налаштуватися на це. Але я думаю, ви з цим справитесь. І наші студенти, наші випускники будуть завжди визначатися цілеспрямованістю, своїм умінням, своїми навиками. Мені дуже б цього хотілося, щоб ви йшли в життя, за вас завжди боролися, ви завжди перемагали в непростому на сьогоднішній день конкурентному середовищі. Всього вам найкращого. Це дійсно приємна подія, що у нас відкритий альтернативна форма здобуття вищої освіти. Наш сільськогосподарський район, ви знаєте, віддалений від Києва, і не кожен з вас мав би можливість їздити на заняття чи в Київ, чи навіть у ту саму Білу Церкву. Я думаю, що ви дуже гарно ознайомлені з умовами навчання і знаєте, що ви одержуєте по результатах навчання диплом, який дає право у вас освоїти якусь спеціальність, професію і працювати, вже маючи диплом про вищу освіту. Я бажаю вам, шановні студенти, успіхів у навчанні, а викладачам творчих розробок, ідей для того, щоб вдосконалювати систему освіти в нашому Володарському районі. Мене радує, що іменно в нашій школі цей центр існує. Адміністрація школи приложить всі зусилля, щоб створити належні умови для вашого навчання. А вам побажаю успіхів, менше пропусків і червоних дипломів в майбутньому. По закінченню офіційної частини усі студенти отримали традиційні набори з навчальною літературою першокурсника дистанційного навчання та приступили до навчання. Відкритий міжнародний університет розвитку людини – це не державний вищий навчальний заклад, але хочу зразу сказати, що у нього є велика різниця між іншими навчальними закладами. Це неприбутковий вищий навчальний заклад, тобто всі кошти, які отримані від студентів, вкладаються в розвиток матеріально-технічної бази, в розвиток навчально-виховного процесу у закладі, на те, щоб спонукати студентів отримати знання, і не просто знання, а знання високої якості. Університет Україна був заснований в 1999 році, і зараз ми можемо сказати, що він досяг першого етапу тих цілей, які були поставлені. По-перше, і головне, це контингент сьогодні студентів складає більше 47 тисяч студентів. Це на трьох формах навчання, які у нас мають всі однакові якості. Це перше, це денна форма навчання, заочна форма навчання і дистанційна форма навчання. Чи дистанційна форма навчання у нас трошечки відрізняється тим, що в 2003 році ми почали експеримент, який був підтриманий Міністерством освіти і науки України і Академією педагогічних наук. І от безпосередньо те, що стосується дистанційної форми навчання, це і відкриття локального центру дистанційного навчання у Володарському районі. Конкретно Володарці. Ваш навчальний заклад знають практично в усіх областях нашої України. Взагалі, скільки вже філій таких є? Ми на сьогоднішній день маємо, я їх назву трошечки інакше, територіально відокремлені структурні підрозділи. Ми маємо 30 територіально відокремлених структурних підрозділів, серед яких 12 інститутів, вони вже отримали відповідний статус інститутів, це не філії, а вони мають відповідний статус інститутів. Ми маємо решту філій і маємо 6 регіональних центрів, які працюють окремо, регіональних центрів дистанційного навчання, які працюють суто за технологіями дистанційного навчання.
Чи є якась відмінність, навіть можна сказати, перевага між дистанційною формою і заочною? Ви знаєте, ну от за період проведення експерименту, це більше вже, ніж 3 роки, ми можемо сказати, що дистанційна форма навчання випереджає заочну форму навчання. Вперше, завдяки тому, що кожен студент у нас повністю отримує методичне забезпечення, чого навіть не вимагають відповідні ліцензійні умови Міністерства освіти і науки України. Там, де передбачено, ну, скажімо, нормами ДАКу, отримання, наявність одного підручника на 3 студентів, у нас кожен студент отримує весь повний комплект навчально-методичної літератури. І ця навчально-методична література побудована таким чином, що вона є самодостатньою, це перше. А друге, до створення цієї навчально-методичної літератури були залучені найкращі провідні фахівці, це мається на увазі доктори наук, заслужені працівники освіти, науки України, тобто люди, які мають всі фахові знання для цього питання. Кому пропонуєте ви дистанційне навчання? Чи ми принципово пропонуємо дистанційну форму навчання для всіх тих, у кого є проблеми пересування, скажімо, до інтегрованих центрів освіти. Значить, якщо ви подивитесь реально на ситуацію в освітній галузі, то завдяки тому розвитку, якого відбувалося на території Української Соціалістичної Республіки України, ми маємо потужні центри: місто Київ, ми маємо місто Харків, ми маємо місто Дніпропетровськ, а решта – це вже, скажімо так, периферія. То от для тих людей, для яких є проблеми, матеріальні проблеми, фізичні проблеми, транспортні проблеми пересування до інтегрованих центрів навчання, ми пропонуємо наші освітні послуги за дистанційною формою навчання. Які спеціальності ви пропонуєте? Значить, на першому етапі те, що було дозволено нам Міністерством освіти і науки України в межах експерименту, це 4 спеціальності. Освітньо-кваліфікаційного рівня на початку було, значить, діловодство, фінанси, бухгалтерський облік і правознавство. Ми кожен рік звітуємось перед Міністерством Академії педагогічних наук, ми співпрацюємо дуже ретельно із Академією педагогічних наук, зокрема з Центральним інститутом підвищення кваліфікації педагогічної освіти. І ми за результатами цих звітів міністерство, скажімо так, визнало, що ми маємо певний досвід, що ми зробили нормально цей експеримент, і нам дозволили уже, починаючи з цього року, перейти на наступний освітньо-кваліфікаційний рівень, рівень бакалавра. Ми, безперечно, будемо, зараз ми проводимо великі маркетингові дослідження по всій території України, використовуючи нашу мережу. І ми сподіваємось, починаючи десь через рік, почати уже втілення інших спеціальностей, зокрема спеціальностей технічного профілю, бо в регіонах є велика потреба на спеціалістів, інженерів, на фахівців в технічних галузях. Це дуже добре було. І таке традиційне запитання, як стати студентом? Для того, щоб стати студентом, ви можете звернутися безпосередньо чи до приймальної комісії університету в місті Києві, телефон 417-73-61, чи можете звернутися до одного з наших регіональних представництв. Вони всі є в загальних рекламних довідниках і безпосередньо. Ну а для Київської області є Київський регіональний центр, телефон 426-08-59.